Їм до снаги тепер не тільки захищати, а й рятувати. У центрі підготовки Державної прикордонної служби під Черкасами курсантів посилено навчають за програмою військовослужбовці-рятівника. Напередодні чергова група тут склала незвичний іспит із тактичної медицини. Що робили і кого рятували, бачив Станіслав Кухарчук. Движення. Ось так загін прикордонників вирушає на бойовий вихід. Тут, у навчальному центрі імені генерала Момота, він умовний, як і супротивник. Під час цього заняття бійці мають відточити не тільки військові навички, а й медичні – врятувати поранених побратимів. За легендою, БТР підрозділу підірвався на міні. Це муляжі ран. За допомогою спеціальної крапельниці ми можемо, скажімо так, для більш кращого ефекту, дійсно імітувати критичну кровотечу артеріальну, бачите? Поранених треба якнайшвидше евакуювати та надати першу допомогу. У багатьох учасників уже є бойовий досвід, а от тактичній медицині вони тільки навчаються. Готов? Давай. У цивільному житті Тетяна була ветеринаром, тому тактичну медицину відкрила для себе, немов, нову книжку. Теорію дівчина здала невідмінно, а практика їй дається нелегко. Якщо є велика уява, то нічого не відрізняється. Я думаю, що не важко, а під час бою, коли є адреналін в крові і все це доработано до автоматизму, то це робиться, навіть не задумуючись. Тактична медицина – життєва необхідність, кажуть викладачі центру підготовки. Більшість втрат під час бойових дій на Сході наші військові зазнали через невміння надавати невідкладну допомогу і зупиняти кровотечі. Ще з 2014-го центр увів тактичну медицину як обов'язкову дисципліну під час підготовки прикордонників. Бійців навчають за програмою, запозиченою в американських колег, і оцінюють її виконання вкрай суворо, адже від цього залежить життя. Правильність їхніх дій при відпрацюванні практичних навичок. Тобто, як вони надали допомогу по алгоритму марш, да, згідно першої буквочки М, тобто, чи перевірили вони масивну кровотечу, чи перевірили вони прохідність дихальних шляхів, чи вони їх відновили. Далі вони глядають грудну клітину, чи немає там пошкоджень. Після проходження курсу тактичної медицини кожен прикордонник, який склав іспит, отримує відповідний сертифікат. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.